Близько сотні фермерів Дніпропетровщини пікетували обласну прокуратуру. Вимагали пояснень, чому затягують розгляд справ щодо викрадення землі. Інцидент стався минулого літа. Тоді комбайнери зранку приїхали на поля і побачили нові таблички про приватну власність. Одразу звернулись до правоохоронців та навіть мітингували під Верховною Радою. Завдяки розголосу землі вдалося повернути, а от винних у афері не покарали. У прокуратурі пояснюють, вони лише здійснюють нагляд за розслідуванням, яке проводить поліція. А ті досі не встановили причетних до злочину. Під видом інвентаризації землі було отжато у фермерів фермерські землі, на яких вони працювали. І відкрита кримінальна справа, і ніхто на неї не займається. Тобто вона відкрита, вроді би вона є, але слідство не йде. Чому не йде? Та тому що там задіяні високопосадовці. В підробний паспорт вклеєна фотографія невідомої особи, особу, якою ми на даний час намагаємось усі встановити. Було опубліковано в засобах масової інформації фотографію, але на даний час у нас немає відомості, хто саме використав цей подробний паспорт і підробні договори оренди. Після встановлення цієї особи ми вважаємо, що кримінальний злочин буде розкритий.